міністри закордонних справ, фінансів, сільського господарства та енергетики у форматі Великої сімки вже збиралися і не раз. От міністра юстиції ще ні. Чому, не зрозуміло. Найімовірніше, просто не було потреби. Тож цю берлінську зустріч її господар, керівник німецького Мін'юсту Марко Бушман, вже назвав історичною. На своїй сторінці у соціальних мережах він детально розповів, навіщо запросив колег. Ми будемо говорити передусім про жахливі воєнні злочини, які скоюють на території України, і які ми хочемо розслідувати та притягти винних до відповідальності. У Берліні країни групи Семи планують домовитися про більш ефективну координацію зусиль у розслідуванні воєнних злочинів Росії в Україні, про обмін інформацією між країнами, які проводять власні розслідування, про зведення в єдину базу десятків тисяч свідчень і про перспективи передачі справу суди, як в українські національні, так і в міжнародні, такі як Міжнародний кримінальний суд у Гаазі. Напевне, обговорять і українську пропозицію створити спеціальний трибунал для переслідування керівництва Росії за злочин агресії. Позицію Києва в Берліні представлятимуть міністр юстиції Денис Малюська та генпрокурор Андрій Костін. Окрім них, до міністрів сімки доєднаються єврокомісар з питань юстиції Дід'є Рейндерс та головний прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан. Міжнародне кримінальне право базується на потужній обіцянці, а саме воєнні злочини не можуть залишатися безкарними, незалежно від того, де вони сталися, і від того, хто їх скоїв. Дотримуватися цієї обіцянки – наш обов'язок. Власне, офіційно зустріч стартує сьогодні, її учасники вже прибули до Берліна і проводять перші переговори за вечерею. Ну, офіційна частина відбудеться завтра і не у Міністерстві юстиції, яке розташоване буквально за кілька сот метрів, а тут, у Міністерстві закордонних справ Німеччини. Можливо, тому що у цьому відомстві більше умов для проведення подібних міжнародних зустрічей. До речі, на цьому тижні у Берліні можуть зібратися і міністри закордонних справ групи Семи. Принаймні, головна дипломатка Німеччини Анна-Лена Бербок запросила колег, щоб обговорити, як сімка може допомогти Україні відновлювати енергетичну інфраструктуру. Тетяна Лугунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.